зарядити гаджети під час відключень світла, випити кави, попрацювати та сфотографуватися на фоні прапора України. І усе це є у пунктах незламності Дніпра. Один із таких – в укритті школи номер 15. Він працює ще з осені 2022 року, коли почалися перші масштабні відключення світла. Директорка закладу наголошує, до штабу люди можуть приходити і коли Росія атакує місто, бо ж там є усе необхідне. Працює інтернет навіть при відключенні світла. Є куточок матері і дитини, де є іграшки, де дитина може і погратися, і мати може вкласти її спати. Є куточок, де є настольні ігри, є розмальовки, є куточок для тварин. Люди відвідують пункт незламності, приходять, якщо треба зарядити гаджети, є подовжувачі, розетки всі працюють. Ще один з пунктів єдності зробили у міському палаці дітей та молоді. У ньому можна не лише зарядити техніку, скористатися інтернетом, а й навіть подивитися телевізор, випити кави та сфотографуватися біля патріотичної фотозони, розповідає директорка закладу пані Альона. І все це працює навіть при відключенні світла, так як в нас є генератор на 8 кВт, він все тягне. В нас вміщується десь приблизно 80 людей. Кожного дня люди приходять, я не скажу, що багато, але десь 10-15 людей, вони перебувають в нашому пункті незламності. Про існування таких пунктів навіть не здогадувалася дніпрянка Олена. Дівчина каже, в таких умовах працювати неможливо, бо постійно відключають світло. І якщо у вас немає зарядної станції, то може бути дуже складно. Особливо складно, якщо люди працюють віддалено, наприклад, як я. І мені постійно потрібно їздити десь, де є інтернет. А чи знають про їхнє існування інші дніпряни? Запитаємо. Чоловік буде знати, кому піти обратитися. Тобто в будь-якій ситуації він може піти і обратитися, йому там можуть допомогти. Там є можливість зарядити там устройство, там, не знаю, попити водички, чаю, кофе, в залежності від сезону року і так далі. Отдохнути, прийти в себе, прийти в чувство. У міськраді кажуть, нині попит на пункти незламності зріс. Саме тому такі осередки облаштовують усім необхідним для перебування навіть вночі. Особливістю пунктів незламності департаменту є, що майже всі вони мають куточки для знаходження людей з тваринами. Є телевізори, є чайники, печиво, питна вода, медичні аптечки, перевірені по стандартам. Тобто вони всі готові приймати людей 24/7. Загалом у Дніпрі 89 пунктів незламності, які працюють у закладах освіти та молодіжних осередках. Їхні адреси можна знайти на сайті міської ради. Вони функціонують з 8 до 22 години, а деякі і взагалі цілодобово. Нема світла, немає життя. Кріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Вікторія Горохова та Руслан Грасименко. Open News, телеканал відкритий.